Всі слова про першу добру порядну роботу моїх попередників і колег, які в 2001 році започаткували участь нашої установи в організації фестивалю Jazz Bespo. Знаєте, Польське консульство у Львові – це така досить дивна інституція, якою треба поєднувати в собі, трошки як міська міська рада, треба поєднувати в собі і функції, так і, знаєте, суто прозаїчні, просто державної установи, яка там має ставити печатки, вклеювати наклейки і приймати відвідувачів і робити все більш-менш розумно, а з другого боку має бути теж в якомусь сенсі представництвом політичним, культурним, економічним, і це все об'єднувати в якийсь ще розумний контекст. Це була фантастична ідея одного з моїх попередників, Кшиштофа Савіцького, який спочатку 2000-х років був федеральним консулом, і який приєднався до ідеї створення цього міжнародного джазового фестивалю. Ну і він теж повинен тут сьогодні сидіти, а не я, так само як, але він дуже скромна людина, так як і Марек, хіба ще, так що вони десь в тлі цієї події сховалися. Важливо, що Jazz Bass є черговим, одним з перших, а тепер вже черговим прикладом цього, як відбувається діалог між регіонами, між країнами, між народами, між етнічними групами, між людьми, між шанувальниками музики. І що насправді до цього діалогу небагато треба. Там треба трошки змастити десь тут і там, а насправді цей діалог фантастично відбувається. Чудово, що Jazz Bass є місцем, на якому вже зі спокон віку мають можливість представитися переможці найбільш, чи одного з найбільш престижних польських, а один з найбільш престижних польських джазових фестивалів. Це насправді дещо значить. А саме маю на увазі Jazz na Dodro. Це подія, яка відбувається у Вроцлаві, місті, яке є теж, про що ви чудово знаєте, своєрідним віце Львовом, бо там десь третина передвоєнних мешканців Львова після 45-го року опинилася саме у Вроцлаві і в тому регіоні. І це чудово, що саме що це ще один приклад, там, окрім співпраці з знаменитою, дуже відомою міста самоврядування Львова, самоврядування Вроцлава, що ж теж є цей музикальний, культурний, людський міст між цими двома великими метрополіями. Львів є своєрідною культурною столицею України. Вроцлав претендує, напевно, на спів, щонайменш співстолицю культурну Польщі, був вже з культурною столицею Європи донедавна. Є містом, в якому багато що відбувається, і є містом, в якому цікаво жити. Тому я дуже радий, що це місто є. Але Jazz Bass у Польщі – це не тільки Вроцлав, це і місто, без якого теж тут важко собі уявити польський джаз – це Варшава, де джаз, до речі, з'явився в ранніх 20-х роках, і де він навіть не зник під час сталінської, німецької окупації і сталінської ночі. Цей джаз в Варшаві завжди був, підземно, наземно, середземно. Я сам пам'ятаю з часів воєнного стану в 80-х роках, як я був студентом Варшавського університету, пам'ятаю джазові події, які відбувалися на всіх можливих рівнях, і офіційно, неофіційно. Маємо тут два міста при східньому кордоні Польщі, близько до України, близько до Львівщини, це Переміж і Люблін. Ну і маємо теж таку міні-метрополію північно-східньої Польщі, Білосток, який приєднується. Ви згадали, пане Юрку, Новицю.
Новиця, я теж дуже радий був про це почути, тому що Новиця — це теж приклад, де діє genius loci, де діє дух місця, і де цей дух спричинив ось не тільки цю нав'язування до традиції Богдана Ігора Антоновича, до традиції лемків, які мешкали біля Горлиць. Але ви згадали теж потужну подію, яку ми тільки що показували у Львові. Не впевнений, чи ще триває ця виставка, але кілька тижнів тому ми відкривали в Національному музею імені Мітрополита Шепутського, відкривали постпленерну виставку Новиці. Що відбувається в Новиці? Ось там теж вже цілу низку років зустрічаються художники з цілого світу. Спочатку це були поляки, українці, а тепер з цілого світу, з різних культурних кіл, з різних культурних просторів, щоб спільно писати ікони. Або десь наближене мистецтво, робити мистецтво, яке духовно наближене до іконопису. Там зустрічаються це повітря з двох легень європейської культури, про які говорив мій великий земляк, святий Іван Павло ІІ. Східня і західня легень зустрічаються в Новиці. Саме там. І це фантастично, що Зігівський джаз-ансамбль їде до Новиці. Тому що це теж такий один своєрідний міст. Я дозвольте, що на кінець висловлю свою особисту вдячність всім партнерам фестивалю. Чудово, що маємо головного головного працівника при фестивалі в особі об'єднання Дзига, яке тут виконує фантастичну роботу. Без самоврядування міста Львова взагалі важко собі уявити будь-що розумне на польсько-українському культурному відтинку, щоб тільки згадати фестиваль партнерства, який є такою для нас, Дзига теж фестиваль партнерства, задіяна по уші. Щоб назвати іншу ще велику подію. І ви це, пані Марто, фантастично сказали. Jazz Bass – це вже марка, це бренд. Це щось, що не тільки шанувальникові джазу, але кожній людині, яка має будь-яке відношення до культури, пов'язується зі Львовом. І я думаю, що тоді, коли вже всі забудуть про інші події, Jazz Bass буде. Хочу теж обіцяти, що ця скромна, менш чи більш скромна участь нашої установи в фінансуванні фестивалю, що вона є, буде і залишиться, була, є і буде у майбутньому. Тому що ми вважаємо цей фестиваль за неймовірне збагачення нашого тут польсько-українського прикордоння, і вважаємо, що це взагалі така подія, без якої важко собі уявити ось цей творчий, мистецький, людський діалог між людьми з наших країн. Тепер взагалі не має значення питання віку, статті, там, національності, всього іншого. Це є ця мова, яку ми розуміємо всі, і мова, якою в змозі спілкуватися не тільки мозок, але й серце. І тому дякую дуже-дуже-дуже щиро і сердечно всім задіяним у Jazz Bass, а скільки їх, то там подивитись на банер перед входом, будете бачити, скільки є учасників цього проєкту. Особлива вдячність Дзизі і всім,
хто працює безпосередньо в фестивалю, місту Львову за гостинність і участь, і заангажування в цей проєкт. І сподіваюся 17-го незабутнього міжнародного джазового фестивалю Jazz Best. І чекаємо львів'ян і гостей міста на подіях фестивалю. Дякую. Дякую вам.